Об 11:45 машини ще вільно пересуваються мостом. То об 11:55 патрульні почали роботу з перекриття проїзду. Людей попросили не виходити за межі шлагбауму. На мосту зібралися охочі подивитися, як його розводитимуть. Да ні, ми просто приїхали, посмотри, як розводять мост. Дитяча мечта. Ні, гуляємо просто, к ребенку приїхали на присягу і прогулюємося. Головний інженер комунального підприємства ЕЛО «Автодоріг» розповів про процедуру розведення мосту. Включаємо домкрати спочатку. Включаємо домкрати спочатку, піднімаємо міст, потім виводимо засувки, на яких міст, опорні частини, на яких він стоїть. Виводимо засувки, звільняємо проліт і починаємо його розводити. Здалеку здається, що воно не надто високе. Напевно, щогла висока, тому і вимагали розведення. Потребували розводку. О 12-й міст розводять. Під час розводки мосту на дорозі утворився затор. Незручно, що ми очікували, що ми скоріше доїдемо до Очакова. У маршрутці більш жарко, ніж на вулиці. Ми стали в холодочок і все. Ми думали, що буде розведений мост на півтора часа, і якщо б так би було, ми б не встигли, звісно. У нас катер около трьох, ну, так що треба швидше. Та ні, так, перекур небольшой. На автовокзалі працюю, їду по маршруту Ніколаєва-Очаково, їду на Очаково, везу людей. Люди собі вийшли, акуратненько стоять, дихають воздухом. Я людей предупреждав зарані, якщо що, або відправляємося, або стоїмо на вокзалі. Люди сказали, відправляємося, подождемо. О 12:15 судно проходить під мостом. Судно рушило у напрямку Інгульського мосту. Світлана Кльосова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.